Це вокалістки гурту «Співанучки» виконують старовинні українські пісні разом з колективом «Надвечір'я». Аби брати участь в таких вокальних батлах, дівчата їздять у творчі експедиції Дніпропетровщину. Так переймали неповторну манеру виконання народних пісень, яким вже понад 150 років. Ми дивились, слухали, як співають бабусі, робили запис, приїжджали і тут же вивчали українські козацькі пісні. У своєму юному віці вокалістки гурту «Співанучки» знають не один десяток старовинних козацьких пісень. Ольга, каже, займалася раніше і академічним, і естрадним вокалом, але обрала саме народну манеру виконання. Понад рік співає саме козацькі пісні. Скрізь їх сприймають із захопленням, ділиться дівчина. Найбільше Ользі сподобалася гостинність Чорногорії. Я поступила до ліцею і улітку зразу ж ми поїхали до Чорногорії. Це була така поїздка, ми побували не тільки в цій країні, але ще в декількох країнах. Було в нас безліч пригод. Особливості козацького співу у гурті «Співанучки» 2 роки опановує і Анастасія. У народному вбранні, віночках та кораловому намисті старанно виводить кожну ноту. Я пам'ятаю, як в дитинстві мені бабуся співала пісні та навчала мене співати. Свою майстерність дівчата демонстрували вже у Польщі, Литві та Чорногорії. Під час карантину брали участь в онлайн-конкурсах і скрізь мають нагороди. Остання перемога у всеукраїнському фестивалі Home Online Fest. Утім, дівчата переконані, вона не остання. Репетиція для подальших перемог у розпалі. Повищу позицію, давай. Під час неї душа народу перевтілюється у пісню, де є й туга, й радість, усе як у житті. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».